мою чура, ще й з вечора пасла Миланка два качура. Ой, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила. Та й приблудила в чисте поле, там, де Василько плужком уре. Ой, він уре поганяє, та й на Миланку поглядає. Ой, Василю, виори мені хоч нивочку. Виори мені хоч нивочку, а я посію Васильочки. А я їх буду доглядати, та й до схід сонця поливати. Та й в русу косу заплітати. Та й до церковки походжати. Наша Миланка не лінива, у ополонці ложки мила. Ложку й тарілкою пустила. Біленький фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух білесенький. Ой, на морі риба грає, Василь Миланку й обнімає. Ой, на морі риба дує, Василь Миланку поцілує. А наш півень не сокоче, Василь Миланка горілки хоче.